коли противник штурмував посилено повзучим наступом і неадекватними діями, приходилось для того, щоб зберегти особовий склад, приходилось відійти на запасні наші рубежі, для того, щоб потім знову відновити, щоб не втратити особовий склад. Білий рекеру. Хто мене возьме? Ви возьмете мене на воспитання, 86 років, ну, возьмете. Я поїду до вас. А так куди я поїду? Кому я нужен? Тут хоч воєнні викидають, то суп, то я тут знайду щось поїсти. Я залишаюсь, тому що я тут потрібна, тому що я можу допомогти. Розумієте, я можу щось робити. Інші люди, у когось майнове питання, у когось там діти, у когось страх настільки великий.